Напередодні Нового року у актовій залі будинку дитячої та юнацької творчості дуже галасно. Адже тут зібралися дітлахи Умані, аби відчути справжній дух Нового року. Вони співали, танцювали, водили хороводи, зустрілись із казковими героями, із справжнім Дід Морозом та Снігуренькою. Thank you.
А також на свято завітали заступник міського голови Жанна Лозінська, аби привітати усіх із Новим роком. Шановні наші, любі, найкращі, найгарніші діти, дозвольте мені вас всіх привітати з прийдешнім 2018 роком, з прийдешнім Різдвом Христовим, побажати всім вам, щоб ви мали міцне здоров'я, щоб був гарний настрій, щоб в школі у вас були найкращі оцінки, щоб подарунки вас обов'язково чекали під ялинкою, щоб ви мали хороших друзів, гарних товаришів, щоб вам дуже було комфортно там, де ви навчаєтесь і виховуєтеся. Ми вас дуже любимо, ми будемо дбати про вас, і хай наступний Новий рік буде для вас ще більш успішним і щасливим. Не дивлячись на те, що погода за вікном зовсім не сніжна і не новорічна, настрій у залі панував святковий. І щасливі та усміхнені діти повернулися додому чекати на новорічне диво.